Народження такої дитини абсолютно не залежить від статусу сім'ї, від раси, від ведення чи не ведення здорового способу життя родиною. Така дитина може народитися абсолютно у кожній сім'ї. І тому важливо з розумінням і толерантністю ставитися до матерів, до батьків і до таких дітей. Недаремно цих дітей називають дітьми сонця, адже у них дуже світлий вираз обличчя. Вони добрі, щирі, безпосередні, їх завжди хочеться обійняти. І на усіх святах, які проводяться в нашому центрі, ці діти, вони без виключення є завжди, можна сказати, улюбленцями публіки. Щоб пояснити, що дитина сонця відрізняється від других дітей тільки внешністю. Ну, внешністю не всі діти відрізняються. В сім'ї в нас нічого немає такого, щоб вона відрізнялася чимось. Я сідаю борщ варить, вона мені дає картоплю, чистить, допомагає, питає борщ, зажарка, їсти. Ось щось я роблю, мию посуду. Вона з куклами миє посуду зі мною. Дома в нас постійно весело. Багато хто казав, що такі дітки вони більш спокійні. Ні, це неправда. Вони дітки, їм треба гратися, постійно бігати. Такі вони, веселі постійно. Цілування – це у нас, звісно, цього не отня. Цілуємося ми постійно. Постійно, каже, да? У цілуваннях. Відчуття таке. От на ньому він сіяє, от він постійно веселий, в нього постійно улыбка. В них немає злості абсолютно ніякої. Тобто ти на нього дивишся, і в тебе ти переповнений тією любов'ю. Він настільки тебе окутує своєю любов'ю, її настільки багато, що в наших обикновенних дітях стільки її немає, скільки у них. Він самий найкращий, він дуже багато любові і тепла віддає. В них немає цього двуліччя, як у деяких людей. Вони дуже щирі, відкриті і дуже наповнені любов'ю. У них дуже багато тепла, вони настільки віддаються оточуючим. От, наприклад, Денис, він дуже... Навіть на вулиці людина, яка йде до нього, посміхається, він може підійти, обняти, поцілувати. Він дуже світлий, дуже наповнений любов'ю, і він це віддає оточуючим. Попри те, що діти із синдромом Дауна, вони розвиваються дещо повільніше, ніж їхні ровесники, вони пізніше починають ходити і говорити, проте важливо сказати, що вони здатні до навчання. Вони дуже життєрадісні, вони дуже відкриті до спілкування. Якщо дитина спілкується зі своїми однолітками в дитячих садках, в школах, на дитячих майданчиках, в якихось гуртках чи спортивних секціях, тоді тим менш помітне їхнє відставання від своїх ровесників і тим краще їхній фізичний і психічний розвиток цих дітей. В них треба дуже вкладати багато уваги, терпіння, любові, але вони віддають раз в 10 більше того, що ти вкладаєш у них. Вони требують уваги, постійно треба займатися, щось їм показувати, давати, не так як сядь сам пограйся, а я тут щось буду робити. Вона повинна постійно біля тебе бути. Не ховати дитину, треба її знайомити з навколишнім середовищем, із суспільством. І дитині тоді буде проще. Легше, багато хто да. В прилуках ми не бачимо їх. Всі ховають. Да, дуже, в нас дуже багато в прилуках таких дітей. Він у нас але... Багато батьків замикаються в собі. Замикаються в собі. Сприймати цю дитину нормально сприймати, не боятися. От. І в любові, це повинно бути все в любові. Якщо ця дитина не буде в любові, то йому буде дуже важко. Тобто саме головне, його окутати любов'ю з усіх сторін. На сьогодні велика проблема із професійною орієнтацією і здобуттям професії у цих людей. Адже на сьогодні, за статистичними даними, 15 тисяч людей в Україні з синдромом Дауна. І лише одна людина із тисячі має постійне місце роботи. Оце і є найбільша проблема нашої держави і нашого суспільства. Тим, що
досі не зрозуміле майбутнє цих дітей, коли вони закінчать школи. Ну, їх не сприймають наше суспільство в нашому місті, починаючи з педагогів, вони їх не сприймають нормально. Вони не готові до таких дітей, абсолютно не готові. Це не є проблема, це не є хвороба, це такі самі звичайні діти, як такі самі люди, як і ми. Я скільки сталкувалася в медицині, і так, не готові прийняти і маму, і дитину. То, коли ми привикнемо до них, ми їх будемо понімати такі, які вони є. Чуть-чуть доброту мають, якесь поняття, що ми нічим не відрічаємося. Багато хто з них може освоїти професію, багато хто з них може навчитися якимось навикам і працювати. У європейських країнах, за кордоном, люди із синдромом Дауна, вони працюють, вони створюють родини. На жаль, на сьогодні в Україні це все тільки починається, і ми тільки стаємо на шлях розуміння проблем цих родин, ми тільки стаємо на шлях інтеграції цих людей у суспільство. Хоча я можу сказати оптимістично, що на сьогодні Україна і українці вже починають розуміти ці родини, вони помічають цих дітей, цих людей і намагаються їм допомогти. В систему освіти введена так звана інклюзивна освіта. Цим дітям дозволено навчатися разом з іншими здоровими дітьми. Зараз наша держава впроваджує так звану політику раннього втручання за участю мультидисциплінарних команд на базі реабілітаційних центрів. Тобто, уже маленькими кроками все-таки Україна і українці відкриваються для цих людей і починають їх помічати, і починають їм допомагати. Міжнародний день людей із синдромом Дауна. До цих людей суспільство стає прихильніше, і діти набагато краще розвиваються, і ми стаємо все-таки відкриті для цих дітей.